Не стоїть. Такий діагноз можна поставити славнозвісній дніпровській кулі. Одного разу в неї в'їхав чоловік на позашляховику. Кулю реставрували. Потім робили заново, після зустрічі з кувалдою в руках чоловіка, який побачив у ній масонський символ. 14 липня так звана куля бажань зайняла своє місце на фестивальному причалі, а за тиждень вже розбита кимось або сама розбилася. Тим часом міський голова через соцмережі заявив, що він уже знає винуватця і навіть має знаряддя злочину. Дивіться далі. Це кадри дворічної давнини. Тоді чоловік з проблемною психікою зруйнував кулю бажань. Після того місце тимчасово зайняла сувенірна гільйотина, а потім піраміда довго стояла порожня. 14 липня напередодні проміжних виборів презентували нову кулю. Її відкриття вписали в довгий перелік агітаційних заходів кандидатки у нардепи Тетяни Ричкової. Ну, я знаю, що його розбивали, опять поставили. Ну, типу на шару все. Это как вандализм портить. Для чего? Нужно восхищаться, наслаждаться тем, что создают для нас, а не портить это. 22 липня перша новина в інформаційній стрічці Дніпра. Нову кулю бажань проти ночі п'ятниці пошкоджено. Назначені всі необхідні експертизи для того, щоб встановити, яким іменно образом він був розрушений, или же з допомогою сили, или же під собственною тяжістю. Правоохоронці лише підозрюють хуліганство. Натомість міський голова більш спритний. Він уже розкрив загадку недовговічності дніпровської кулі. Поки весь город судачит, основание само лопнуло или п'яниці розбили, а поліція безуспішно зображає роботу, нашлось зубило, которым совершали преступление. Товарищи правоохранители, если вам надо, обращайтесь. Я скажу, у кого забрать вещдок. Вам просто не доверяют. Довіряють мені. Борис Філатов нині у Києві, тому особисто коментувати, як і звідки взялося зубило, не може. Поліція ж про цей речдок дізналася з його фейсбуку. Було сообщення про те, що є некий чоловік, у якого є вещественне доказательство, тобто зубило. Ми з ним зв'язалися, мужчина сообщив, що він їхав утром, около 9 часов утра, увидел разрушенный шар, после чего подошел и возле указанного предмета обнаружил зубило. І взяв його з цілі того, щоб ніхто, скажу, його не забрав посторонні. Кому і чому свідок пригоди повідомив це в першу чергу, невідомо. У мерії подію не коментують взагалі. А от якість доказу дивний чоловік зіпсував. Треба було викликати поліцію на місці, нічого не чіпляти. Тепер криміналісти розбиратимуться, чи можна було саме цим знаряддям зіпсувати інсталяцію. Зараз шукають свідків. Коли справа не у вадах конструкції, стаття хуліганство, вона може позбавити винуватця свободи на строк до 5 років. Але в Синоварова Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.